Рудоволосу валькірію на дно. В підводному Новомиколаївському кар'єрі оселилась жінка. Штучну красуню в чорній сукні туди опустили дайвери. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі розповів аквалангіст Андрій Воробйов. Останні 12 років чоловік разом із друзями зустрічає новорічну ніч у підводному парку. В тому місці, куди вони занурюються, створили своєрідну експозицію з різних персонажей. Там вже є декілька легковиків, мотоцикл, кабіна КамАЗа. Цього разу новорічну компанію дайверам складе жінка з пластику, який вони назвали «Валькірією».